ginie i moje dzieci. Podpal nasz rodzinny dom, lecz wolności mej i dumy nie pozwolę szargać psom. Polski orzeł dał mi siłę, by mnie uległ bitwy dzień. Zniszczę twoje czarne sotnie, banderowców wytnę w pień. Zabij mnie i moje dzieci, podpal nasz rodzinny dom, lecz wolności mej i dumy nie pozwolę szargać psom. Polski orzeł dał mi siłę, by mnie uległ bitwy dzień. Zniszczę twoje czarne sotnie, banderowców wytnę w pień.
protestanci, protestanci, także jest większa otwartość wśród ludzi. Thank you.
Proszę zejść trochę niżej.
Proszę nie utrudniać. Ja nie utrudniam, tylko proszę, żeby pan wszedł trochę niżej. Proszę nie utrudniać, ja tu zawsze co roku stoję. Ale trochę niżej może pan zejść. Ale nie będę widział, bo pan zasłania. Ja stoję z boku, niżej. Dobrze, proszę nie utrudniać. Ja nie utrudnię, tylko pan utrudnia. Ja proszę pana... Nie wchodzę wyżej, niżej. Proszę mi nie przeszkadzać. Ale proszę zejść niżej. Dobrze. Mam... żeby nie wychodzić na górę. No proszę zejść niżej, no. Stąd można zrobić zdjęcia. Ale nie dociera. Dla Słowem Boga,
Założyj mi buce w czas i na wieki wieczni.
może w jakiej pudle żadni powsiury. Jeszcze prosyty się im wsiakomu prowiszeniu, dobrowilnomu i niedobrowilnomu. Wsiakie prowiszenie wczyneniny słowom albo pomysłom, jak Bogi i człowieka lubić Bóg prosty, Body maje człowieka, co żyłby i nie zliczył. Ty Body bez licha prawda, Twoja prawda Bogiki i słowo Twoje istyna. Bo Ty woskresenie i życia i upokój usopszy grabił Twoich, jakim się od nie pomylanie formu z tym. Борця за вору України, Христе Боже наш, і тобі слово зсилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віки. Пам'ять.
oczyszczamy naszej Kołodyko, Kyniewena, Wysoczesnej Opcji, Szanowni Delegaty, dostojni hosti. Szczerze serdecznie dziękujemy Nowokatolickiemu Duchowieństwu, uczulowanemu Metropolitą Kyniewena, Peremsko-Warszawskiej Archieparchii za czyn Pana Chydyna mogyłach naszych wojnie. Jak zwyczajno, zaraz będę przywitania oficjalnie hostej, piszę pokładania winkiem, uroczysty promowy ta zakończymy się Державним гімном України. Дуже сердечно вітаю Генерального консула України в Любліні пана Василя Павлука. Вітаю щиро сердечно пана Андрія Біщика, радника надзвичайного і повноважного посла України в Польщі Андрія Дещиці. Щиро сердечно вітаю почесного консула України у Перемиші пана Олександра Бачика. Вітаю голову Львівської обласної Rady pana Aleksandra Hanuszczyna. Duże serdeczne witaju pana Olega Syniutku. Także witaju wykonywacza obowiązki Lwiwskiej Własnej Dyrektorii Administracji pana Rostysława Zamoińskiego. Bardzo serdecznie witam pana Zdzisława Szewika, przedstawiciela starosty Przemyskiego. Serdecznie witają sekretariami Żwidem, czyli Komisji Wikowicznym przed totalitarnym reżimem w Ukrainie, pana Światosława Szeremetu. Witają szczero serdeczną głową Objednania Ukraińców u Polski, pana Petra Tymo. Szczero serdeczną witają przedstawników towarów deportowanych Ukraińców z Łowoju, towarów deportowanym w końcu panu Wołodymyrom Sredoju, ta pani Sławomija Rebotycka, Lubou Grynyszyn, Wasyl Osuła, Wiktor Kozłowodziuk. Bardzo serdecznie witam panią prezes Fundacji Edukacji im. Jacka Kuronia, panią Danutę Kuron. Bardzo serdecznie witam eurodeputowaną prezes Towarzystwa Przyjaciół Bielska Białej Podeskicia, panią Grażynę Staniszewską. Witam panią prezes Fundacji Promotor, panią Annę Dąbrowską. Szczerze serdecznie witają Wieśkowy Orkiestr Nacjonalnej Akademii Suchopłotnych Wieśk imieni Hetmana Petra Sahajdacznego pod komandowaniem Naczelnika Wieśkowego Orkiestru, Wieśkowego Dyrygenta i pułkownika Bogdana Katryniaka. Jak zawsze witają wszystkich was, jakie przybyły na świąteczne nasze święto wyznaczeń pamięci tych wojny Ukraińskiej Narodowej Republiki, jaki tu spoczywają, jaki tu zmarły u paresyjnego tabory w Pikułyczach. Dziękujemy, żeby pożartowały swój dzień, żeby przyjechały z tych kilometrów, żeby dołały ten kordon, żeby były tu razem z nami. Duże cenujemy waszą obecność. Wielkie wam spasybie. A zaraz proszę delegacji przygotować się do pokładania winki. Tradycyjno pierwszym zaproszuję pokłasty dubowy winec dla żołnierzy, soldatów, jaki tu leża. Pit przedstawny kiełski i kipordiazji represowana w komunistycznej Polsce. Miał być za mną. Nie jestem za panem. No to proszę. Pan stoi za mną. Nie. Tak, przede mną nawet. No. Thank you.
Thank you.
prosiu do polskie kwity історію. Добре знаю, що воїни української галицької армії, які лежать тут в землі, вони боролися не тільки за вільну українську державу, а за вільну польську державу. Тому вам велике спасибі. Не так багато людей. І, на жаль, не так багато людей в Польщі знає про це. Або просто вірково не хоче бачити. У нас теж ситуація не найкраща, буду відверто. Підсумки президентських виборів засвідчили, що українці властиво збирати, хто одвічний ворог. Хоча навіть на сьогодні маємо повідомлення і черговий український воїн, який захищає і Україну, і вільну Європу, за четвірки з Львівщини, наскільки розпочався життя. Така правда нашої буденності тут за 20 кілометрів від переміщення. Ми її відчуваємо дуже добре. Тому всі ті, хто сьогодні приїхали, очевидно, вони, наші покоління, вони різні, але вони відчувають про те, що нам треба віддати шану тому поколінню, яке полягло тут, сторіччя тому. Відділення Єгославної Ради складаю глибоку подяку всім, хто кожен раз, коли проходиться вулицями Беремишля в цей день, дивиться назад, бачить, що у нас все-таки стає більше. Ми відчуваємо потребу бути тут. І це дуже велика справа. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Дуже приємно запросити до слова особу, яка своєю працею дуже допомагала українцям у переміщенні, також українцям взагалі у Польщі. Запрошую пана Олега Синютку до слова. Високопреосвященний владико, всечесні отці, шановні панове дипломати, шановний пане голово обласної ради, шановні керівники Львівщини, Франківщини, Тернопілля, дорогі українці і шановні поляки, слава Ісусу Христу! Я переконаний, що тут, в Перемишлі, на військовому кладовищі в Пикуличах, кожен, хто приїхав сьогодні тут, чи той, хто думками тут, обов'язково задає собі запитання. І, напевно, перше запитання, яке ми задаємо собі, це хто ми? Чиї ми
діти, хто були наші батьки і якими будуть наші діти. І я переконаний, що в кожного є самоствердження того, що ми в першу чергу українці. Що ви з діда, з прадіда, люди, які ведуться з княжого роду, предки яких будували гради, споруджували великі святині, які вміли захищати себе і понад усе цінували свободу. І я переконаний, що ми точно пам'ятаємо, що наші батьки, наші діти за цю свободу воювали. Але я би дуже хотів, щоб ми ще також навчили наших дітей шанувати, любити, поважати наш рід, нашу землю і наше покоління. І я переконаний, коли ми навчимо наших дітей любити і шанувати Україну, то наша пам'ять про нас, про наш рід ніколи не загубиться. Друга річ, я переконаний, що ми запитуємо себе, хто наш ворог, а хто наш друг. І я точно знаю, що кожен в своєму серці чітко розуміє, що ворог для українця – це тільки той, хто зазіхає на наше. Той, хто приходить з мечем, з вогнем на нашу землю. А друг для кожного українця – це той, хто поважає і шанує нашу віру. Хто любить і плекає нашу мову. Той, хто знає і шанує нашу історію. І той, хто разом з українцями стоїть проти ворогів. І я дуже би хотів, щоб ми тут, українці, які так чисто зібралися в Пекуличах на військовому цвинтарі, подякували великим нашим друзям, полякам, особливо тим, які зібралися тут. А третє запитання, яке я переконаний, що кожен задаємо собі, куди ми йдемо, де ми будемо завтра. І я думаю, що тут ніхто не має сумніву, що наша дорога – це українська дорога. Але наша українська дорога – це дорога до великого європейського дому. Наша українська дорога – це дорога до НАТО, там де безпека, там де впевненість в завтрашньому дні. Тому що великий європейський дім – це в першу чергу добробут. Це повага, це заможне життя для людей. А НАТО – це в першу чергу безпека. Безпека для людини і безпека для країни. І ми, українці 21 століття, точно маємо пройти цю дорогу, щоб зберегти нашу землю, зберегти нашу мову, зберегти нашу віру і передати наступним поколінням виплекану і вистраждану українську державу, нашу рідну українську землю. І я переконаний, що тоді на весь голос в новому созір'ї європейських народів зазвучать слова нашого великого Тараса. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні! Ваше високопреосвященство, всечесні отці, шановні представники українського дипломатичного корпусу, шановний Олеже Михайловичу, шановний пане голово Львівської обласної ради, шановні керівники і голови районних державних адміністрацій, районних рад присутні тут, шановні панове офіцери, дорогі колеги, друзі з Польщі, шановні пані та панове, я хочу вас всіх привітати сьогоднішнім днем. Днем, я вважаю, національної пам'яті. Ми пам'ятаємо про своїх героїв, це означає, що ми пам'ятаємо, що ми дійсно є українці з нації, з коріння тої країни, яка завжди була
такою, що йде вперед, яка завжди була такою, що забезпечує безпеку на європейському просторі. Сьогодні день важкий водночас, тому що ми розуміємо, що хлопці також помирають, і ми все одно виборюємо свою дорогу, ми все одно виборюємо свою країну. І в цій боротьбі дуже важливо пам'ятати про цих героїв. Зрештою, в цій боротьбі і ми з вами є також герої, тому що кожен на своєму місці десь пам'ятає, десь своєю працею, пером, словом, але ми також будуємо свою українську націю, і ми сучасні герої нашої української держави. Дуже важливо на такі заходи приїжджати і приводити своїх дітей і внуків, і передати цю історичну пам'ять їм, майбутнім нашим поколінням, щоб вони розвивали таку дружбу між Україною, Польщею, країнами Європейського Союзу, щоб вони будували молоду, сильну українську державу. І щоб ми всі знали, що від кожного з нас залежить то, в якій країні ми будемо жити і куди ми будемо далі рухатися. Як би хто не хотів би нас розвернути в іншу сторону, я глибоко переконаний, що ті зміни, які закріплені конституційно, на шлях дійсно європейської спільноти і на шлях дійсно північно-атлантичний оборонний альянс. Я вважаю, що разом до боротьби ми обов'язково здолаємо ворога. Разом побудуємо велику країну, сильну країну, яка поважає рівність, братерство і демократичні цінності. Дякую всім, хто сьогодні численно приїхав сюди. Дякую колегам з Тернопільщини, з Франківщини. Дякую колегам моїм з районних адміністрацій, які також приїхали сюди разом зі своєю делегацією. Дякую військовому оркестру. Дякую, пані Марія, вам. Дякую, пане Петре, вам за організацію такого важливого заходу, за те, що тут отримується відповідний благоустрій і ми пам'ятаємо про нашу територію. Дякую, владику, вам. Дякую отцям, що сьогодні мав честь молитися разом з вами. Дякую кожному з вас. Слава Україні! Героям слава! Голового тижня українців Польщі пана Петра Тиму. Висока Преосвященні Владико, панове консули, панове голови, пані та панове. Як знаєте, питання історичної пам'яті могил, кладовищ, особливо на цій території, воно дуже останньо конфліктогенне, воно спричинило до деякої кризи у відносинах Польщі і України. Багато років тому один з польських знаних музикантів Чесław Niemel мав таку пісню, в якій були слова, що людей доброї волі все ж таки більше. Це польською звучить, але люди доброї волі є więcej. Я думаю, що сьогодні ця криза, яка досягла свого піку в 2016 році, коли наша ХОДА була атакованою, ця криза за нами. Наша тут присутність так в великій кількості показує, що коли в нас є друзі, коли в нас є взаємовідносини, кожну кризу можна подолати. Тому не будемо дивитися позаду, згадувати ті місця, де ще невпорядковані могили, де роками вони стоять знищені. А хотів би сказати зараз про щось, що є позитивне і що незабаром, думаю, станеться і в чому ми можемо взяти участь. Отож, нещодавно найбільша польська скаутська організація Зв'язок Харцерства Польського і українська скаутська організація Пласт заключили договір про те, що 14 серпня, напередодні роковин Варшавської бітви, у всіх місцях Польщі, де є такі могили, чи менші, чи задбані, незадбані, могили вояків Української Народної Республіки, вояків, які були союзниками у війні з більшовиками, разом цими могилами будуть займатися польські скаути і українські скаути. І разом 14 серпня зустрінуться на цих могилах громадські активісти, історики, політики, маємо надію, очевидно, все буде за участю духовних осіб. Такі вже акції проводяться з двох років, але в цьому році
рік до роковин Варшавської битви століття і рік до явного прикладу, що співпраця польсько-українська дає результат, думаю, ми всі можемо показати, що історію можна подолати, що історія не повинна нас розділяти. Особливо в цей час неспокійний у Європі і світі. І друга позитивна інформація є серед нас історик доктор Рукас, який вчора, частина з вас могла його слухати, поставити запитання. Це свідчення того, що в Україні йде привернення пам'яті цього періоду історії. І воно не лише за допомогою таких заходів, приурочених до історичних подій, битв полководців, але що видаються книги, видаються фільми, в яких привертається історичну пам'ять українському суспільству. Цей процес повільно йшов, натомість в останніх роках, завдяки власне таким історикам, цей процес рушив вперед. Я думаю, що ми повинні це достерегти, власне ці позитивні події і на них будувати програму допереду. І думаю, що це найкращий час, щоб такий приклад, такі зустрічі на могилах воїнів УНР стали власне стимулом до подолання цієї кризи, кризи у відносинах нашої меншини з польським суспільством, але також у подоланні кризи між Польщею а Україною, коли йде про історичне минуле. Дуже вам дякую за цю присутність і дуже дякую за цю позитивну атмосферу, бо думаю, що це відчувалося, що попри ті різні побоювання, все відбулося так, як воно повинно бути, що почалося молитвою, словом про Священного Владики, який нам розклав все по місцях, що ми знали, куди ми йдемо і по що ми йдемо. Я думаю, що це наше велике досягнення, вас з нами і дуже дякую. Також дякую нашим друзям полякам, хтось з присутніх завважав, що в 19-му році був один прапор польський, зараз тут є більше. Є наші друзі, які долають часами кількадесят, кількасот кілометрів, щоб бути тут з нами на могилах вояків УНР, але також в своїх місцях, де вони живуть, цю пам'ять про петлюрівців вони переносять. Так що я думаю, що подяк ніколи досить, подякуємо їм оплескам. На кінець хотів би сказати щось про цю дорогу тут, на кладовище, що я думаю, що до деяких людей в державі дійшло, що ні нам, ні нашим гостям з України, ні польському суспільству жоден конфлікт навколо історичної пам'яті не є потрібний. Що всі провокатори і всі, що хочуть будувати свою політичну позицію на цькуванні поляків на українців, а українців на поляків, що вони повинні бути там, де їх місце, тобто на маргінесі польського політичного життя і українського політичного життя. Так що з того місця хочу подякувати керівництву польської поліції і тим людям, які зрозуміли, що 2016 рік сталося щось, чого в нормальній державі не могло бути. І за це сердечно дякую всім представителям władz państwowych і поліції, którzy przyczynili się do tego, że to dzisiejsze nasze spotkanie odbyło się bez żadnych negatywnych elementów. Dziękuję bardzo. Представники керівництва Тернопільщини, Івано-Франківщини і ви всі, друзі, які приїхали сюди з різних куточків Львівщини, ті, що приїхали з Тернопільщини, ми тут зустрічаємося, пізнаємо один одного з Франківщини. Знаєте, це надихає. Я щиро дякую тим нашим польським друзям. Хай поки що невелика громада, але коли я бачу тут пані Дануту Курову, коли я тут бачу Ізабелу Фусівську, ви знаєте, і інших панів, яких я не знаю по прізвищах, бо боюсь, що я можу пропустити чувство, що буде певна втома сьогодні.
Я дуже радий, що ми разом. Переді мною два прапори, зв'язані так, як і попередні роки. Біло-червоний польський і синьо-жовтий український. І там ще бачу два польських прапори. І дійсно слушно. Ми починали тут 1990 році. Тобто сьогоднішня наша урочистість, вона дещо ювілейна, бо це 30-й раз по воєнні роки ми відзначаємо, вшановуємо пам'ять тих, хто похований отут у могилах, яких пам'ять ми вшановуємо. Ви знаєте, завжди кожний рік чимось особливий, але перші урочистості в 1990 році, я думаю, сьогоднішні теж ми оцінимо з часом, вони були особливі. Це ще Україна не була самостійною незалежною державою, правда? Але вже вибори пройшли. І ось наша українська громада Старенка встановила дружні контакти з товариством Рецями, зокрема у Львові. І ми зустрічалися. І в кінці січня 1990 року я вперше разом з невеликою делегацією товариства «Посіти» за допомогою наших перемицьких друзів Петра Сібівовка, братів Сидорів, побували ось тут. Що ми тут побачили? Безперечно, руїна, запущення, ніякої огрожі, але зруйновані поруччя, які тут є. Але було щось таке, що мені вселило мені особисто надію. Березовий хрест, вже бувалий хрест. Справа, скляна баночка така, знаєте, де там щось молоко, чи продаючи воду, чи щось там, чи інше. І в цій баночці зів'яли квіти, тобто з осені. Значить, була тут якась жива душа, яка ці квіти встановила, вони перезимували, то значить наша справа має певну перспективу, певну надію, бо ми серйозно готувалися до першого легального вшанування похованих тут воїнів Української Народної Республіки, Української Галицької армії. І дійсно, ми прибули тут 9 червня 1990 року. Наші перемицькі друзі розселили нас по своїх хатах. Ми святкували два дні. Урочистості були напружені. До цього часу був тут наведений порядок певний. Дуже цікава історія цього хреста. Я може трішки вдаюсь в історію, бо багато є, може, таких молодих, які не знають. Перші урочистості були в 1921 році, коли провели ексгумацію. І тут, коли вже виникла незалежна польська держава, були ці українці перепоховані. На перших урочистостях похід йшов від катедри, його проводив тодішній беремський владика, блаженний Єсипат Василовський. Було три вінки і достатньо велика кількість квітів. Ви знаєте, ці роки, а в 22-му році, перемицький часопис «Український голос» дає досить широку публікацію. Я спам'ятаю дуже коротко сиру, щоб співав хор 150 співаків. Хором керував професор тоді перемицький Богдан Вахнянин. Ну, в нас тепер духовий оркестр приїхав, і в нас сьогодні більше тут співало, ніж 150, правда? Але загальна кількість присутніх тут оцінював цей часопис за свої статті. Десь понад 1500. Я думаю, що сьогодні теж десь тої самої цифри ми сягаємо. Ви знаєте, для мене особисто пекулищі були знайомі давнім часом. Моя мати, вдамся трішки, я довго не буду втомлювати присутніх, вона звідси родом, села Коріниця, Східно-Ярославщини, хто знає цей край. Вони в 20-ті роки брали участь в цих урочистостях, які починалися з 21-го року. До Радимна їхали фірами, бо то мама не раз в старші роки любила розповідати ті свої такі певні спомини з юності, коли вона ще була в дівоцтві. А з Радимно до Перемича, до Пекулич, хто в мештах, а хто в мештаних зроках, бо їх нема багато, прийшов босик. Ну це не було 19-й час, бо люди робили піші прощі до Кальварії Пославської, до Ліжайська і тому подібне. І ось тут їх не завжди дружні зустрічали, бо вони несли тернові вінки, які тоді були символом, ну то є страшної незалежності. Зараз терновий вінок – це символ історії для нас, бо існує незалежна українська держава. Ось таким чином одне накладувалося на друге. Урочистості 90-го року були неймовірно святкові, бо це перше. І тут, знаєте, приїхала вся львівська влада, обласна, міська, депутати.
як сказав, невгамовний, найкращому розумінні свого слова, напевно, всі розуміють твоє моєї думці, Ятислав Чорновіл. Ятислав Чорновіл і тут виступав в дискусії. Між іншим, в 1990 році мав честь разом з Ятиславом Чорноволом відкривати тут бронзову таблицю. Вона зараз так гарно, дякувати Богу, що так багато є, і там великі віночки прикривають. Бо в старі часи такої таблиці не було. Таблиця бронзова, обраблений терновий вінець, горить тризуб, і гасло «Борцям за волю України». Так що історія цього гасла, ми його тепер пишемо на наших дзвінках, вона має отакі. Вона народилася спільно з українцями перемогли в нас у навчанні, виготовили цю бронзову таблицю. Теж хочу сказати, хто скульптор Вінський Петро Дзиндра, уродженець Рослава, тобто із Навчання. Ми дуже раді, що ми тут якусь свою частку робили. А наступного, це була субота. В суботу ми поїхали до Млинів, були великі урочистості, пригадую, Тепор Гомін, Віктор Морозов, інші. Все це тоді була велика романтика. А в неділю, тут, власне, всі були урочистості, про які вже так дещо всіх розповісти. Ось так починалася ця історія. Тут поховано, оцінюють дослідники, порядку 2000, понад 2000. Причому сумно, що не полегли у боях. Так, воїнів, але які тут були інтерновані полонені в Покулицькому таборі, і тут померли від тих жахливих антисанітарних і побутових умов, які, на жаль, були створені. Ось така наша бувальщина, така наша історія. Я надіюся, що після 30-х урочистостей будуть 40-ві, будуть 50-ті, і ті юні, молоді, які тут є, тут будуть гідно вшановувати цю пам'ять. Я хочу щиро від себе особисто, від всіх, хто прибув з України, подякувати вам, пані Дануто Куро. Я ж завжди з найкращими такими тепліші спогадами згадую вашого покійного чоловіка Яцика Куроня. Коли тут теж були складні періоди, пам'ятають перемішляння у фестивалі української культури, правда, пане Петре? Дима, і були проблеми з його проведенням, і ми його на стадіоні проводили. Ласкурень, напевно, і Сімошевич Варшави шановний, то, напевно, цей фестиваль теж був під загрозою. І те навіть, що в 90-му році вдалося цей похід зробити таким легальним, як він зараз проходить, це теж заслуга. Бо повірте, я не буду вдаватися в деталі, це вже історія. Але могло бути так, пане Ярославе Сидоре, пане Мирославе Сидоре були присутні, були разом зі мною ввечері на цій нараді, що цього походу могло і не бути в 90-му році. Я не хочу згадувати, як було б в наступні роки, але ми сказали, похід дозволений вшанування поліції, все офіційно зроблене. А ще ми повернемося до нього, що ми десь так, як моя мама, мої все ми має тут колись пробиралися, ми будемо. Ні, так не буде. Ми тут не господарі, ви нас запросили, ви відповідаєте. Ми чемно себе будемо поводити, ми приїхали вшанувати. Я це хотів сказати, щоб було відомо, що наша традиція у святах української національної пам'яті Прокулича вже має певну історію, починаючи з 21-го. Ну і на закінчення. Красивий ажурний металевий хрест. Я вже згадував, що стояв березовий. Що я ще побачив тут і кожен, хто був у 90-му році? Ви знаєте, як воїн, якому відрубала війна руки, тільки купси такі, знаєте, застиглі, так і тут оплавлені основи цього хреста. Він кимось був знищений, напевно, поганою людиною чи людьми. Але цей хрест був відновлений. Цей хрест – це результат творчості тоді перемишлянки відомої української художниці Олени Пульчицької. І він був встановлений вперше в 1926 році. А в 1950 році відновлений за тими фотосвітлинами, які збереглися. Так що історія, вона така, що вона повторюється, але весь час на новому етапі. Я хочу щиро подякувати вам, об'єднання українців у Польщі, вам, українці в Польщі, всім, що ви нас так гостинно тут приймаєте. Хочу щиро подякувати нашій владі області, вам, пане Олеже. Повірте щиро, якби не ви, ну то трішки було б інакше, повірте, бо до вас трішки було інакше. Було все цікаво, але трішки було інакше. А так як ви це поставили на ноги, дякую вам за це. Воно набрало такого дійсно серйозного характеру. Дякую.
сподіватися, що в наступному році ми всі з вами зустрінемося тут знову. Дай Боже, щоб ми успішно пройшли всі випробовування ми в Україні, щоб ми з таким же оптимістичним настроєм зібралися на цьому святі. Слава борцям за волю України! Слава Україні! Героям слава! Я хочу тільки нагадати, що завтра буде 40-та річниця 50-та, то через два роки будуть 100-ті роковини першої процесії на Пікуючі. Я думаю, що нікого з нас не може тоді брахнути. Я думаю, що кожен забере ще кількох із собою. На завершення сьогоднішнього свята я запрошую до слова голову переміського відділу об'єднання українців у Борщі Марію Дубську. Слава Ісусу Христу! Державу не твориться в будучині. Державу будується нині. Це люди, не сталь перекути в вогні. Це люди, які брили камінні. Олександр Ожич. Це, що сьогодні нас так тут багато, так громадно, після такої наруги, я хотіла в особливий спосіб подякувати пану Олегу Синьовці, подякувати українським владам, до яких дотерло, які зрозуміли, що держава будується на кожному місці, на кожному становищі. Сьогодні, в цьому році, ми не мусили видзвонювати, ми не мусили проситись. Кожен знав, які задання на нього покладені. Я хочу подякувати українській дипломатії, військовим аташе, військовим, які прикрашують наше свято. Хочу подякувати Львівщині, Тернопільщині, Франківщині, нашим сусідам, а часто тим вихідцям з їхньої, з цієї землі. Я хочу подякувати кожному з вас окремо за це, що ви є, за це, що є ваші діти. В мене також є свої спогади з цього місця. Будучи дитиною, ми тут ходили як підпільні харцери, щоб запалити світло. Ми знали, яке це місце. Коли нас питали, ми вдавали, що ми дурні, що просто купує солдати. Але так виховали нас батьки. Тому я покладаюся на своїх учнів, на своїх батьків, що їхні діти також будуть знати, яке це місце для нас. Для відносин польсько-українських ми стояли разом, рамя в рамя. І сьогодні тут вже неодноразово було згадане ім'я Яцька Куроня. Пані Данусю, пам'ятам ten dzień wielkiego napięcia, kiedy organizowaliśmy w 95 i 7 roku festiwal w Przemyślu. Było podobnie ciężko i trudno, ale wystaliśmy. Jacek przyjechał do Przemyśla i mam piękny wpis w pamiętniku, jego osobisty. Dziękuję wszystkim służbom porządkowym, Straży Granicznej, że tak dzisiaj intensywnie popracowaliście. Dziękuję policji, która była tak dyskretna i nienachalna, a wręcz mówię to z poczuciem, bo już nie jedno w Przemyślu odczułam na własnej skórze. Byliście wspaniali. Dziękuję wam za to. Chciałam też podziękować wszystkim tym sąsiadom, którzy zechcieli z nami iść dzisiaj w tym marszu. Tym sąsiadom, którzy pokazują Przemyślaną, że możemy współistnieć, możemy współpracować. Dziękuję inicjatywie na 100 i wszystkim, którzy wierzą w to, że w Przemyślu będzie normalnie. Dziękuję. Sława Ukrainie!
Thank you.
просто є. Десь то пане діть на ту камеру і там наші дівчата стоять, Леся Михайло. І він, поки вони не прийшли. Я думаю, я же говорю, что...